У Бразилії легкомоторний літак впав на житловий квартал. Це сталося в місті Бело-Орізонті. Літак впав на перехресті двох вулиць прямо на автомобілі людей. В результаті інциденту загинули як мінімум 3 людини. Кількох людей шпиталізували. Відомо, що катастрофа літака сталася незабаром після його зльоту з місцевого аеропорту. Борт летів в муніципалітет Іль'єус.